Чи знаєте ви, що сьогодні за день? Да, як же? День соборності. Знаю, знаю, але забула, як називається. Я не знаю. Ні. Я не знаю. Соборності України. Який сьогодні день? 22 січня. Ні. День Соборності України. День Соборності України, так. А сьогодні День Соборності. День Соборності. Ой, Боже, 22 січня – це велике свято. День Злуки. Є таке, так? Да? День Соборності. Да, День Соборності. Не хочу навіть знати. А чому? Яценюку пожелайте здоров'я. До 100 лет жить и 200 на карачках ползать. День Злуки. День Злуки чого? України. Східна і Західна Україна. День Соборності України. Скажіть, а що святкують у День Соборності України? День Соборності України. Ну, типа з'єднання. А з'єднання чого? Східної і Західної, що тобто в духі. Ну, хто що святкує? У кого день народження, у кого ще там щось хрестини, у кого свадьба, у кого заручене. Логічно. Ну, а так то День Злуки, по-моєму, щось там колись в якомусь там році з'єдналися дві західна і східна, да, області.